Вони вірять кожній людині під силу перетворити своє життя на диво. Столичні психологи взялися організувати в Івано-Франківську унікальний фестиваль розвитку особистості. Задля цього приведуть до столиці Прикарпаття понад два десятки найкращих майстрів психологічних практик. Ми дуже емоційні, амбіційні, і ми хочемо заразити цим інших людей. Ми хочемо дати надію, і ми хочемо, щоб батьки, які прийдуть додому до своїх дітей, обняли їх дуже відверто. Ми хочемо, щоб не тільки там, де є зараз мир, був, а щоб він став всюди, бо те, що зараз відбувається, торкнулося кожного з нас, організаторів особисто. Наші спікери щедро діляться своїми знаннями, вони всі практичні, там реально корисні вправи, якісь методики, які люди забирають з собою у повсякденне життя. У програмі заходу майже півсотні лекцій та різноманітних майстер-класів від професійних психологів для всіх охочих. А от волонтерів, котрі працюють із родинами бійців АТО та самими постраждалими від бойових дій на Донбасі, організатори виділили окрему категорію особливих гостей. Цей фестиваль дасть всім волонтерам великий ресурс оновитись, відпочити, перезавантажитись, отримувати нові інструменти для роботи. Ми знаємо, що волонтери дуже часто стикаються з проблемами емоційного контакту з постраждалими. Вони дуже близько приймаються все до себе, до свого серця. І ми дуже зацікавлені в тому, аби допомогти їм. Стартує дводенний фестиваль в суботу, 28 березня.